Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» підсумковий випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Лікарі Славутської ЦРЛ розповіли, як прийматимуть хворих на COVID-19. Як впливає карантин на стосунки в сім'ї, розповів хмельницький психолог. Хмельничанин Сергій Строян, лідер гурту «Чумацький шлях», став новим вокалістом українського гурту «Тартак». На Хмельниччині станом на 16.30 зафіксовано 66 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. Ще один випадок інфікування підтверджено у жителів Городоцького району. Лідером за захворюваністю залишається Чумировецький район. Станом на 23 квітня за результатами проведених ПЛР-тестів тут не було підтверджено нових випадків COVID-19. Загальна кількість хворих у Чумировецькому районі – 25. З них один випадок летальний. Про це Суспільному розповів перший заступник голови облдержадміністрації Роман Примуш із посиланням на штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаю, вчора на Хмельниччині на цю годину було 62 лабораторно підтверджені випадки COVID-19. В Україні за останню добу виявлено 578 нових випадків COVID-19. Вчора на цю годину таких випадків було 467. Загалом, за даними Центру громадського здоров'я, станом на 23 квітня в Україні 7170 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 187 летальних, 504 пацієнти одужали. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Славутська центральна районна лікарня, яка визначена як одна із трьох на Хмельниччині, що першою прийматиме пацієнтів із коронавірусною інфекцією у разі масового поширення хвороби. Нині у лікарні централізоване постачання кисню та 9 апаратів штучної вентиляції легень. Про це Суспільному розповів головний лікар медзакладу Віктор Іващук. За його словами, лікарня на 50% укомплектована усім необхідним. Сьогодні її також доукомплектували завдяки допомозі представників бізнесу. Що саме і на що сподіваються лікарі, дізнавалась команда Суспільного. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Славутська центральна районна лікарня є опорною і готова прийняти загалом 183 людини для лікування від COVID-19. Для цього підготували два відділення та окремий корпус, каже головний лікар медзакладу Віктор Іващук. Додає, прийматимуть хворих поетапно. Тут є можливість розмістити 6 ліжок інтенсивної терапії, відповідний підведений кисень, і зараз комплектується обладнання для того, щоб повноцінно працювати. Другий етап – це відділення травматологічний корпус. На другий етап додається 60 ліжок. Третій етап – це ми розглядаємо як дуже такий вже критичний варіант. Це розгортання практично лікарні в повному масштабі. Це корпус весь, де знаходиться хірургія, терапія, дитяча кардіологія. Ми повністю переводимо в режим інфекційного відділення. У відділеннях лікарні підведене централізоване постачання кисню до апаратів штучної вентиляції легень та закуплені ліки на суму 350 тисяч гривень для лікування згідно протоколів, додає лікар. Є на сьогоднішній день 27 балонів у нас заповнених і 2 концентратори кисневих. Це один концентратор – це приблизно 20 балонів. По апарату штучної вентиляції легень їх у нас на сьогоднішній день є 9. Високого класу у нас немає апаратів, середнього класу – 2. 6 низького класу і 1 портативний. Всі працюють. Необхідними до обладнання планують довести і встановити найближчим часом, каже Віктор Іващук. Лікарні допомагають підприємці. Зокрема, чергову партію медобладнання та засобів індивідуального захисту отримало інфекційне відділення лікарні. Член оперативного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації Хмельницької обласної державної адміністрації Світлана Павличина каже, при купівлі керувалася, враховуючи побажання самих лікарів. Моніторі пацієнта 2, інфузійних насоса 2. Рамка для дезінфікації наших медичних працівників. Коли вони виходять із так званої забрудненої зони від інфікованих хворих, вони проходять через таку рамку. Ми таких 10 рамок вже по Хмельниччині теж роздали нашим лікарням. Окрім того, лікарня отримала ще одну пральну машину та 100 штук стерильних захисних комбінезонів різних розмірів для медперсоналу інфекційного відділення, додає Світлана Павлишина. Він блокує попадання крові різних виділень, які можуть бути від пацієнта. Такими костюмами дуже зручно користуватися, їх медики одягали, вони абсолютно не сковують руки під час різних маніпуляцій. Саме в таких костюмах медики в Італії, в Іспанії і нарешті такий захист дочекалися і наші.
Боротися з коронавірусом будуть 4 лікарі-інфекціоністи та 9 анестезіологів. В разі потреби долучатимуть терапевтів та фтизіатрів. Загалом штат лікарні укомплектований повністю, каже головний лікар Віктор Іващук. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагадаю, в Україні Міністерство охорони здоров'я визначило 242 заклади для госпіталізації першої хвилі пацієнтів із COVID-19. Серед цих лікарень і 3 лікарні Хмельниччини – Хмельницька міська інфекційна лікарня, Славутська та Дунаєвецька центральні районні лікарні. Звільнили із роботи сьогодні, 23 квітня, заступницю головного лікаря Хмельницького перинатального центру, яку підозрюють у замаху на торгівлю людьми. Про це розповів Суспільному директор закладу Андрій Ропотан. Звідки знає, це поліція все робила. Мені забрали цю документацію, я не мав, що ссилатися. Вони, це їхні справи. Вже звільнено сьогоднішнього дня без рішення суду. Нагадаємо, лікарку комунального підприємства Хмельницький міський перинатальний центр та 2 її пацієнток підозрюють у підробці документів, аби передати новонароджену дитину від біологічної матері іншій особі. Про це Суспільному розповіла начальниця сектору комунікацій Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. Слідчі управління спільно з працівниками підрозділу протидії торгівлі людьми запобігли факту торгівлі людьми, до якого причетна посадовиця перинатального центру та 2 її пацієнтки. Восени минулого року 25-річна мешканка Кіровоградської області народила у перинатальному центрі здорову дитину, але вона народжувала її під чужими документами. Згодом жінка, під документами якої вона народжувала, мала забрати малюка собі в обхід діючого законодавства. Інна Глега каже, усім 3 жінкам оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 149 через статтю 15 Кримінального кодексу України – замах на торгівлю людьми. За словами прес-секретарки Хмельницького міськрайонного суду Наталії Сови, наразі лікарці перинатального центру обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком по 19 червня включно. Немовля, яке фігурує у справі, усиновили. Про це Суспільному сказала начальниця обласної служби у справах дітей Ніна Магур. У період карантину побільшало роботи у сімейних психологів. Про це Суспільному розповіла практикуючий психолог із Хмельницького Альона Маримонська. Каже, самоізоляція емоційно виснажує людину, і не кожен здатен буденні справи урізноманітнити, а через це і виникають конфлікти. Як впливає карантин на стосунки у сім'ї, дізнавався Андрій Гуменний. Люди звертаються найчастіше з питаннями того, як бути вдома, сімейні загострені питання піднялися, тому що дуже важко знаходитися постійно в одному тому самому ізольованому приміщенні всім членам сім'ї. Тому сімейні питання зараз дуже актуальними стали. Сергій і Аліна Паламорчуки одружні вже 2,5 роки. Під час карантину їхні стосунки стали ще міцнішими, запевняє Сергій. Я би не сказав, що у нас якісь складнощі в зв'язку з цим виникли, ну, звичайно, крім фінансових. Але якщо брати наші стосунки один з одним, то вони навпаки покращилися. Сергій Паламовчук додає, під час карантину з'явилося більше часу побути разом і виконувати спільну роботу. Раніше я не так допомагав Алінці по кухні. От, маю можливість трошки більше допомогти, в основному домашню роботу всю вона робила, а я працювала. Так як я зараз менше працюю, тому що роботи не так багато, то вже маю можливість допомогти. Ну і звичайно, що відпочиваємо більше, ну, наприклад, там, переглядаємо певні канали про подорожі, тому що наше хобі – це подорожувати. Аліна Паламарчук вільний час використовує на свої хобі. І на речі, на які раніше просто не було часу. Ну, наприклад, мені дуже хотілося навчитися краще малювати. Це моє хобі, одне із таких хобі, то я вчуся малювати також. Мені дуже подобається випічка, кулінарія. То дивлюся онлайн-уроки кулінарії і можу практикуватися. Ми всі люди, ми всі недосконалі. Настрій буває у кожного поганий, але якщо зосереджуватись на позитивному, а такого теж дуже-дуже багато, то тоді настрій такий. У період карантину головне не накопичувати негативну енергію і бути чимось зайнятим, говорить психологиня Альона Маримонська.
Навчайте один одного, згадуйте своє дитинство, допомагайте якимось чином знаходитися і в межах спільної комунікації. Цього так не вистачало в сучасному світі всім, тому що всі були зайняті роботою. Це не значить, що ми повинні постійно робити все разом, бо ми знаходимося на одній території. Андрій Гюмений, Катерина Шевчук, новини на Суспільному, Хмельницький. Хмельничанин Сергій Строян, лідер гурту «Чумацький шлях», став новим вокалістом українського гурту «Тартак». Чи припинив співак співпрацю із «Чумацьким шляхом» і коли ми побачимо його роботу у якості вокаліста іншого гурту, дізнавалась Наталя Паляниця. Гурт «Тартак» почали шукати нового вокаліста після того, як у лютому цього року лідер гурту Сашко Положинський повідомив про припинення своєї участі у гурті. Зрештою, ним став хмельничанин, лідер гурту «Чумацький шлях» Сергій Строян. Про це Суспільному розповів у Вайбері музикант, який вже 15 років в команді, гітарист Антон Єгоров. Коли прийшов Сашко, коли він завершив кар'єру в гурті «Тартак», ми зібралися з хлопцями та вирішили, що ми ще можемо, ще вміємо, як то кажуть. Тому ми вирішили спробувати різних виконавців. Посиділи, поміркували трошки. І прийшла ідея, що є такий чоловік, Сергій Строян. Чоловік згодився, причому людина погодилась, причому відкрито, з натхненням та ентузіазмом. Приїхав на першу пробну репетицію, де ми грали 4 чи 5 пісень. І після п'ятої пісні ми вже сказали: давай пробувати офіційно та всю програму вчити. Сергій зізнається, що і сам не очікував такого повороту, але свого задоволення не приховує. У моєму житті сталися досить такі неочікувані зміни. Мене запросили у гурт «Тартак» вокалістом, тому що Сашко Положинський вже 3 місяці тому оголосив про те, що він йде з гурту «Тартак». І я вже офіційно став вокалістом гурту «Тартак». Це для мене дуже велика честь і відповідальність. Представлення Сергія Строяна як нового вокаліста гурту «Тартак» мало відбутися наприкінці березня у Києві. Завадив карантин. Тому в оновленому складі гурт презентував першу пісню в режимі онлайн, додає Сергій. Відбулася така онлайн-презентація, де ми зіграли одну з перших пісень гурту «Тартак», називається «Кожне тіло». І мені ця пісня дуже давно знайома, я слухав її багато років тому, і я вибрав цю пісню для того, щоб і зіграти, зробити як відео. В новому «Тартаку» давно роботи немає, але музика сюди зараз людей поназбирає. Приходять хлопці, приходять дівчата, приходять тільки ті, хто люблять танцювати. Сергій Строян каже, що не дивлячись на те, що він став вокалістом гурту «Тартак», не збирається покидати свій власний гурт «Чумацький шлях». З «Чумацьким шляхом» все буде добре. Для мене це це рідне, тому що це була моя ідея. «Чумацький шлях» я хочу бачити на багато вищому рівні, ніж він є зараз. Тому ми працюємо далі. Я ні в якому разі не думав іти і не йду з гурту. Наталія Паляниця, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!